Я Сергій Середа, це мама Ріка, і ми починаємо живий концерт. Гучніше, друзі. Ну що, сьогодні на цю сцену вийде одна з найзагадковіших співачок українського шоу-бізнесу. Яка поєднує в собі мужність та грацію, елегантність та спокусливість. Ну що, народ, здогадалися, хто це? Да? Молодці. Зустрічайте, головна холостячка країни Злата Огнєвіч. Бачити ваші блискучі очі, сповнені вогнем. Ми сьогодні вам подаруємо багато вогню, багато пісень і багато музики. Так, я обожнюю класну музику, фанкі, соул. І сьогодні цим буду ділитися із вами. Come on! Нам можна плещити в долоні, аплодувати, посміхатися і співати.
Злато, привіт. Привіт. Замечательно выглядишь. Вот. Не при жене будет сказано, да но... Да давай, чего ты не стесняйся. На самом деле это классно, когда мужчина замечает женскую красоту, и когда рядом женщина с ним, ему, ну, она понимает, что он это замечает. Это нормально. Ты ж головна холостячка країни. Последнее время, да, ну то есть ты не сходишь вообще с медиаполя, потому что постоянно какие-то новости генерятся на теме этого проекта, вокруг этого проекта. Я, честно говоря, когда я туда шла, то многие мои друзья, близкие очень скептически относились к моему решению. А семья тоже довольно настороженно отнеслась, но увидела, насколько для меня это серьезно, насколько для меня это искренне. Конечно, они меня тогда начали поддерживать. Може, не всі знають, що таке формат «Холостяк». Треба розказати, от як ти це відчуваєш, що для тебе цей проєкт? Розкажи, щоб люди розуміли, про що мова. Я вважаю, в першу чергу, коли я столкнулася з критикою себе, своєго поведення на проєкті, я вважаю, що це ханжество – осуждати жінку, яка цілує інших мужчин, при цьому вибирає собі партнера. Тобто, коли мужчина іще собі жінку і зустрічається там, з однією, зі второю, цілується з ними, це абсолютно нормально, но в нашем обществе принято женщину осуждать и много ей запрещать. Я хочу своим примером показать, что это абсолютно нормально, если мы говорим о равенстве, если мы говорим о современном мышлении, состоянии сознания. Поэтому да, как можно узнать, твой человек или нет, не ощутив тактильного контакта, 100%. Без поцелуя? Это абсолютно нормально. А если мне что-то не понравится в этом поцелуе? Никакого секса на проекте. Я считаю, что это недопустимо. То есть поцелуи, чтобы узнать человека ближе, тактильность, да. Но секс только с одним, единственным уже, когда начнутся отношения. Там, в принципе, все кандидаты, которые были участники очень холостяка, крутые участники. Да, на самом деле, да. Я не понимала, как мне выбирать среди такого количества классных мужчин. Они красивые, они самодостаточные, они очень интересные. Но какие я могу сказать... критерии были? Критерий выбора? Критерий был у меня один.
Это любовь, и я выбирала сердце. Переходимо до творчості. Песня «Богиня». Я так понимаю, это вообще какой-то манифест всех женщин, которые приняли себя, научились себя любить. Або в процессе принятия. Или в процессе принятия. Да. Это очень важно. Скажи, как написалась эта песня? Что ты можешь о ней рассказать? Потому что, я так понимаю, она тоже знаковая. Это знаковая песня, потому что в какой-то период моей жизни со мной произошла трансформация. Я проснулась и поняла, что... Но не может быть так дальше. Нужно обретать силу, уверенность в себе, поменьше уступать окружающим и делать все для людей, отодвигая мои потребности на задний план. Нужно себя начать уважать. Научиться говорить «нет». Любить, да, ценить, говорить «нет», когда ты действительно хочешь «нет» сказать. Это такой кайф вообще. Я позвонила Джерри Хейл еще до того, как она была мейнстримом, еще до того, как «Охрана отмена» стала хитом. Я давно за ней следила в Инстаграм, и я видела, какие она классные, прикольные мелодии там выгружает. Да, и правда. Думала, мне очень хочется, чтобы она для меня написала песню. Мы с ней встретились летом, и я говорю: «Джерри, я хочу вот такую песню, манифест всех женщин». И я дала думала, ей она много... тоже была в захвате. Да, я ей дала идеи. Много референсов всего. И она мне написала песню там буквально через какое-то незначительное время, и так появилась песня «Богиня». Одного дня я зрозуміла, що у мене є справжній близький друг. Це я сама. Я дивилася на себе в дзеркало і сказала: «Досить в собі сумніватися, досить вважати себе недостатньо сильною, недостатньо гарною, успішною. Треба просто повірити в себе». І я точно знаю, що богиня – це не про зовнішній стан. Це про внутрішнє наповнення. Я точно знаю, що в кожній людині живе ця сила. Вона в ній тече, в кожній клітині. Просто варто в це повірити. І ця пісня з'явилася саме тоді, коли я повірила в себе. Відкриваю очі, а вона лежить навпроти, скаже, хто ти. Я богиня. Ще ніхто в житті не дарував стільки турботи, а я не проти, бо нині зі мною все нормально. Хто з дзеркалом не розмовляє, самокритичність мінімальна. Твоя самокритичність мінімальна, на-на-я-я.
здається, навчилася бути собою. Що? Моє тіло, моє діло, о, моя правда, моя сила. Буде так, як я захотіла, моє тіло. Двигаемся дальше по песням. Я про Андрея Хлывнюка, я про лидера группы Boombox, потому что я так понимаю, что он написал тебе песню «Ты обещал». Текст к песне. Андрей Хлывнюк мне прислал текст, стихи свои. И я, когда их увидела, меня просто дрожь проняла. Это было настолько обо мне. Я ему говорю, я хочу написать музыку. Ребята, це така пісня, я вам чесно скажу, я пролила стільки сліз, мені здається, всі, хто її слухав, ти настільки в ній щира, ти взагалі для мене зовсім інакше відкрилася як артист. Я думаю, не тільки для мене. Це тільки зла та тільки фортепіано і великі очі. Дуже-дуже щира музика. Розкажи, як в принципі ця колаборація відбулася, хто, як ти кажеш, написав тобі такий Андрій? Да, як ви знайшлися? Ми з ним общаємося, ми з ним общались, ходили на кофе, і він мені періодично присилав свої стихи. Я взагалі вважаю, що він такий сучасний Бродський, Маяковський, він геніальний поет. Я навіть не знаю, кого в ньому більше, певця, артиста чи поета, тому що стихи, які він пише, це щось взагалі запредельне. Я, коли їх побачила, говорю, Андрій, я дуже хочу написати музыку. Я прислала ему демо, я написала, ну, за 10 минут у меня родилась форма, гармония, да, какое-то там что-то, открыл Bluetooth, да. И он говорит, да, это круто, записывай. Я когда уже записала, ему прислала готовую версию, там было много комплиментов от Андрея, слышать похвалу, для меня это очень ценно, я считаю его, ну, легендой, нашей украинской легендой. Да. Просто, ну, Boombox, Хлывнюк, это просто супер крутая фигура в украинской музыке. Ну, вот ця колаборація пісня однозначно є успішна. Якась синергія у вас відбулася, ми хотіли б більше таких пісень. Тому, ребятки, організовуйтесь. Що на рахунок слишком, EP? Слишком большая ціна за такі емоції в пісні, тому що вони дуже близькі зі мною, там, про зміну. І я знаю і чувствую, що у многих жінок в житті були зміни, коли вони узнавали, що любимий чоловік им изменил. Все, в этот момент, было? Конечно, в моей жизни такое было, мой мир обрушился, я не понимала, что делать. Это была такая кромешная пустота, я вообще разуверилась в людях, мужчинах, но я точно знаю, что даже после такого падения нужно продолжать верить в любовь. Вот. Не закрываться от мужчин, не закрываться от жизни. Закрываются одни двери всего лишь, просто для того, чтобы открылись новые, следующие, еще больше, еще прекрасное.
Так что я благодарна, да, за эти все болезненные уроки. Именно они меня сделали той, кем я есть сегодня. Вірші для цієї пісні написав Андрій Хливнюк. Коли я їх побачила, в мене одразу народилася пісня. Настільки це геніально і дуже близько до моєї життєвої історії. Обіцяв не мати таємниць, і щиро так дивився у зіниці, а потім сталося впасти до лілиць. Лишай собі всі свої таємниці, відповідальність наділи на двох, з тією путь, що так ти би хотіла. Лишай собі свій морок на сімох, не можеш скласти сам собі ціли, не можеш ти собі шляху брати, лишайся сам повільно догорати, бо ти не заслуговуєш. Тому я кровою не плачу, а співатиму натомість. Я не примножуватиму ненависть, я рани лікуватиму любов'ю. Якщо мені така судилась доля, допомогти здолати біль наступним. Коня справжнє не бува підступним. Я рани лікуватиму любов'ю. Тепер, коли вже твій холоний слід, глибокі рани довго заживають, сьогодні про таке вже не співають. Цікаво, як ви топите це лід. Не можу перестрибнути стіни, солів, де тобі потрібних назбирати. Лишайся сам. Бо ти не заслуговуєш війни. Якщо кара, то тільки солодка.
нам не варто цього казати, далеко на то зайшли з тобою ми. Ти хочеш грати, там не сховати, то в твоїх чертах належить лиш мені. Бачиш мене і зуметус, без коли те хвилі твої. Дотик,
Я зовсім не проти межу перейти. Забула, що мама мені наказала, я розум втрачала світ. Забула і знала, коли обіцяла, що він не останній, навіть не перший мій. Щоб ми разом з глядачами, гостями, моїми друзями запалювали вогонь. Ви готові зараз запалити вогонь? Так вогонь не запалюється, дуже тихо. Are you ready? Ви готові запалити вогонь? Yay! Танцювати біля неба, надію нести. Дарувати людям сонцем палкі відчуття.
особливо нашому прекрасному бенду, тим надзвичайно талановитим музикантам, будь ласка, поаплодуйте їм ще. Олексій Герман, клавішні, труба, і просто якийсь дивовижно космічний чувак. Ей! Come on! Ще! Все для нього! Ось цей красень після концертів теж збирає автографи. Гітара Олександр Лозовський! Алекс Нестеренко – це найкращий бас-гітарист в усій галактиці. Come on, yay! We'll be right back.
неймовірні. Можна я заберу цей вечір з собою? Итак, Злат, у нас сейчас будет блиц. Ну, я думаю, ты знаешь, что это. Мы задаем вопросы, ты можешь отвечать коротко, можешь какие-то пояснения еще вносить. Пожалуйста. Так, ну, не обессудьте, але Інна чи Злата? Злата. Зозуля чи танцювати? Танцювати і Зозуля. Танцювати під Зозулю. Да. Зозуля танцювати. Це рідкий стиль вже, розумієте, окремий. Народна чи заслужена? Справжня. О, это хороший ответ. Это правильная відповідь. Так. И вы проходите далее. Политика чи сцена? Сцена, звичайно. Хотя, знаешь, там, мне кажется, разница невеликая. Семья чи кар'єра? Спочатку кар'єра, потім сім'я. Серйозно? Ух, я би тут зараз... Я би тебе хотіла розпитати на цю тему. А потім, коли сім'я, і кар'єра, і сім'я. Отак, спочатку кар'єра, потім сім'я, а потім кар'єра і сім'я, вони підтримують один одного і дають натхнення. Тобто та людина, яка поруч з тобою, зобов'язана сприймати твою професію і повністю відпускати тебе там, на концерти. Підтримувати. Да, підтримувати. Да, конечно, конечно. Зараз ми узнаємо, ми просто вирисовуємо портрет. Блондини или брюнеты? Это не про тебя питание, это вот чоловік. Нет, давайте про блондины. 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 Да. Так, сейчас все ринулись к экранам пересматривать последние серии. Может, кто-то покрасился там. Рок чи попса? Джаз. Гениально, товарищ. Так, Брэд Пит или Леонардо Ди Каприо? Можно відповідати. Говори, берем двох, запакуйте, будь ласка. Брэдли Купер. The one and only. Да ты что да. ты? Брэдли Купер. Брэдли Купер. Да. Ирина Шейк так не считает. Так, пожалуйста. Новое авто чи новый клип? Как сказать? Новое авто в новом клипе. Вообще было бы идеально. Это идеальный вообще приемный расклад. Да. А вообще, по моему стилю жизни, новый клип. Я все свои заработанные деньги вкладываю Пятерочка. В творчество. Просто до последней копейки. И это говорит про то, что ты справжний музыкант. Напоследок, Злат, ты родилась 12 января на щедрый вечер. Как любишь праздновать свой день рождения? И празднуешь ли его вообще? Потому что, ну, бывает такое, что может... Есть выступление ты, отпраздную потом. Обычно праздновала под пальмой на берегу океана. Ой. Это день рождения, я еще не знаю, где буду праздновать. Вот, не знаю, я хочу спонтанно решить. Но точно я знаю, что я больше не хочу его отмечать одна. Тобто, кутять... А я, мне кажется, и не будешь. Кутячи пальма питання не задавати. Ты таки выбираешь... Я выбираю друзей. Я теперь хочу свой день рождения. Это мой персональный Новый год. Я хочу салюты, фейерверки, подарки, чтобы всем было сладко, сыто, пьяно. Вот, короче, вот такое хочу. Короче, мы придем. Ты просто скинь локацию. Хорошо. Кидай геолокацию. Да. Мы возьмем салют. Під ялинку. Під ялинку, під ялинку, да. Это одно слово, если что. Під ялинку. В общем, мы благодарим тебя, что ты к нам пришла в гости. Мы поздравляем тебя с твоим наступающим днем рождения и уверены, что этот год ты точно не будешь праздновать его одна. О, да. Да, мы следуем за подиями, так что чекай смс-очку, мы тебя скоро будем витать. Ждем блондина! Правда, вони круті. Правда, круті музиканти. Я так радію з того, що між нами кожного концерту виникає якась особлива синергія, якою ми ділимося зі слухачами. Ось для цього я співаю. Все решта – це просто, ну, скажімо так, професійні моменти. Але те, заради чого я співаю, те, що мене надихає, відбувається тут і зараз, на сцені, з цією музикою, з цим вайбом, з вашими очами. Це такий кайф. Дякую, дякую, оє, оє, брум, джака-га-га-га-бум, ура-чака-чака-бум, джака-джага-джага, растафара-джагаре. Я до людей легка худою, любов моя. Ну-ну-ну. І кожен день ла-ла-ла з тобою.
тобою на небі, на небі. Ми будемо танцювати, та танцювати. Забуду, що я не твоя. Я дам людей легка худою, любов моя. І кожен день була з тобою, знову з тобою. Романтичним та жіночим був живий концерт. У наступному випуску ми розкажемо вам про нових героїв.
та подаруємо вам нову порцію української музики. Вмикайте телеканал «Дом» і слухайте свої улюблені хіти, не виходячи з дому. До побачення. Пока!